Неоднозначно, і тут ніяких сумнівів немає, і міфи треба розвіювати. Ми постійно повинні бути готові до надання і працювання епідемічних процесів. Цьому плану виділяється набагато більше таких речей. Ну, наприклад, якщо на сьогодні держава приймає рішення, вони зараз паралельно до кисня, ще будуються кисневі станції, які визначені в лікарнях, і додатково держава ще виділила певну суму коштів, де теж будуть побудовані сьогодні кисневі станції, як альтернатива кисню, який виникав, проблеми виникали по всій країні. Ви бачили, що, слава Богу, Полтавщина, дякуючи те, що є на території у нас завод медичного скла, ми пройшли цей більш-менш період спокійно, тихо, забезпечено. Тобто сьогодні міняються протоколи, навчання і підходи до тактики лікування пацієнтів. Сьогодні достатньо забезпечені препаратами противірусний ремдесивір і інші препарати, які є на сьогодні. Паралельно Полтавщина, як і в місті, вчора працювали експерти ВОЗ, які міжнародні, які дивилися готовність нашої бази, розповсюдження і таке інше, проведення тестувань. Держава теж виділила на суму кошти, зараз завершується тендер для антигенів, які підуть до території, до первинної ланки. Тому що чим більше ми обстежимо, тим більше ми розірвемо контакти. Тобто ми готові до того, постійно ми аналізуємо ті причини, постійно працює штаб, постійно сьогодні засідає штаб, який є з усіх представників. Можу ще додати до Олега Васильовича, ми сьогодні вийшли знову на торгівельні мережі АТБ, які знаходяться їхні керівники в Києві, вийшли на наш епіцентр, на інші торгові мережі, ще раз їх повідомили про готовність, повідомили ще раз, що вони переглянули щеплення їхніх працівників і сьогодні активно в цьому плані працюють.